Там, де у мешканців Харківської 54 колись був спортивний майданчик та зелена зона, гігантський котлован. Рити його почали ще у 2008-му. Тоді людям вдалося зупинити будівництво. Тепер ситуація повторилася. І мешканці знову виходять на оборону своїх інтересів. Які можуть бути ще докази, якщо є реальний факт? Подивіться, пожалуйста, як закриває 9-поверховий дом, якщо 36 метрів, він закриє повністю 6 етажів. Повністю, де люди не бачитимуть сонця, і днем буде включене світло. У вас сонце є зараз? Конечно, есть. Конечно, есть. А як же? Вы, женщина, вот вы выберите проектный институт, и хай они сделают инсталляцию. Если нам проектный институт любой, который вы скажете. Как раз тому порушение. Вот перед журналистами. Если они нам скажут, мы нарушаем, мы уезжаем. Вот я даю обещание перед камерой. Если нам так скажут... Так дочекайтесь от этого решения. Так уже оно есть, и не одне. Диалог с забудовниками не клеится. Мешканцы ж хотят, чтобы их почули. Постоянно первые и вторые этажи, они жалуются на то, что у них влага и так в комнатах стоит, и грибки. Сейчас, если дом этот построят, здесь все равно нормы не придерживаются. И то, что солнце, даже и неба не будет. А если будет дом стоять, то мы вообще белого света не будем видеть. Вот эта земля незаконно дана этому застройщику. Незаконно дана. Перспектива зовсім залишитися без світла та жити у вогкості – не єдина для них бідкаються люди. Уже говорить о том, что тут будет дом с индивидуальным отоплением, где будет угарный газ идти полностью в наши квартиры. А мы будем этим газом дышать. А это болезнь. Все. Мешканці говорять, будівництво з ними ніхто не погоджував, а мали б. Открывайте містобудівні умови. Открываем. Так, смотрите, містобудівні умови. Ну я покажу, давайте на камеру. Враховуючи, що мешканці, які проживають у будинках номер 54 та 54/1, негативно ставляться до наміру забудови багатоповерхового житлового будинку, є необхідним провести громадське обговорення з мешканцями даних будинків, що вони не зробили. Голова ініціативної групи Тетяна Чопова стверджує, це не єдине порушення. Декларація, сам даже Быков сказав, смотри, тут у них загальна площадь 3200, у них уже в декларації написано 4200, 1000 метрів квадратних йде нарушення. Говорить, я давав містобудівні умови, совершенно другі. У них зараз вже є проєкт, де нарисовані є трьохкомнатні квартири. В декларації, в містобудівних умовах трьохкомнатних квартир є. Тут проєкту вони нам не показали. Сам же забудовник запевняє, усі документи в наявності, інакше за будівництво не бралися. Переконує, що знає, чому люди категорично проти. Один хоче денег, другий хоче квартиру, четвертий, він просто п'яний прийшов сюди, він п'яний прийшов і буянить. Ситуація просто неадекватна. Ми горимо, зробимо дорогу, ось тут, посмотрите, навідайте камеру, зробимо дорогу для людей. Нам сказали, вона нам не потрібна, будуть люди швидко їздити на машині. Так, лежите, поліцейські положимо. Ні, вона нам не потрібна. Зробимо дитячу площадку. А зачем? Мы просто против стройки. Мы поменяли, во-первых, здесь проект, который был фидорчик, он полностью поменянный. Если 19 метров по закону от дома, то у нас 36. Аби відстояти свою правду, мешканці готові стукати в усі двері. Вже звернулися до президента, прокуратури та інспекції будівельного контролю. Пока не буде проведена перевірка, не буде все, як говориться, доказано, як виділялася земля, генеральний план, все остальное ми стройку не дадимо. Ми не проти стройки на цьому участку, тільки, пожалуйста, постройте нам для дітей спортивний комплекс, ми не проти. Як виділялася земельна ділянка під забудову, чи усе було законно? Розібратися в цьому, говорить Тетяна Чопова, міський голова доручив департаменту містобудування та земельних відносин. Проблемне питання розглянуть і на найближчій містобудівній раді. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ.